Підрозділи російського окупаційного угруповання були оснащені комплексом артилерійської розвідки під назвою Ястребаве. З інформацією, яку надали у Міністерстві оборони Росії, комплекс був переданий в арсенал артилерійських підрозділів, що дислокуються на території тимчасово окупованої України. Комплекс Ястребаве разом з Зоопарк 1 м виконує завдання з виявлення вогневих позицій артилерії Збройних сил України. Деталі технічних характеристик комплексу артилерійської розвідки 1К-148 Ястребаве не розголошуються. Модель комплексу була представлена на форумі під назвою АРМІЯ 2022. Цей комплекс недавно пройшов випробування і був введений в експлуатацію російською армією наприкінці 2022 року. Радарний комплекс з фазованими антенними решітками може автоматично визначати траєкторію снарядів, випущених артилерією противника та точні координати їх позицій. Комплекс 1К-148, ястребаве, встановлюється на чотиривісному шасі баз 6910-025. Задня частина шасі використовується для розташування антени з великим полотном. Однак, в серпні цього року командувач оперативно стратегічного угруповання військ Таврія повідомив про знищення російського радару комплексу Ястребаве. Ми утримуємося на таврійському напрямку. Нейтралізовано 18 одиниць військової техніки противника, зокрема радарну станцію Ястребаве, повідомив бригадний генерал Олександр Тарновський. Наразі боротьба з артилерією противника є одним з головних завдань у військовій справі.